Почався суд у справі самозахоплення гектару лісу у селі Радьківка. Із 18 районів Сумщини можуть створити від 3 до 6. Нову благодійну виставу «Лоскунчик» представив театр юних «Шпаківня». Мої вітання в ефірі новини на ЮАСУМИ. У Зарічному суді Сум почали розглядати справу за позовом місцевої прокуратури до Романа Чванкіна, власника мережі будівельних супермаркетів «Руна». Чоловіка звинувачують у захопленні більше гектара лісу. Перед засіданням будівлі суду пікетували представники громадських організацій та вільних профспілок. Прийшло 17 людей. Серед них члени комісії, яку створили 2 роки тому в обласній адміністрації, коли почали вивчати питання, як у лісі з'явилась приватна власність. Захоплена значна ділянка лісу, перекрита дорога, встановлені капітальні ворота. Там є звернення до сільської ради, до районної державної адміністрації, до Сумської обласної державної адміністрації, створена комісія з усіх питань. Ну, вже який рік поспіль ідуть засідання, написані кіпи паперів, але ситуація не змінюється. До мітингувальників підходить представник Держлісгоспу Микола Плужніков. Саме їхні землі віддали приватній особі. Але це рішення вони не оскаржували, доки таке не змусила їх зробити прокуратура. Почитали збитки. Підрахували збитки по цій справі, чого не було з 2010 року зроблено. Зараз відправили матеріали на експертизу. Після того, як експертиза буде проведена, будемо вручати підозру. В судовому засіданні сторони висловлюють свої позиції. Під час вивчення стану законності у сфері земельних відносин було встановлено, що відповідачем самовільно зайнято земельну ділянку державної власності, яка відноситься до категорії лісового фонду. Сьогодні в суді прокуратуру представляє інший прокурор, ніж на підготовчому засіданні. Інший представник. Минулого разу інші пояснення взагалі надавали. Казали про те, що 2 установи були офіційно прокурором повідомлені про існування проблеми, але незважаючи на те, що вони, будучи повідомлені, не вжили заходи реагування, саме тому прокурор звернувся. Тому суд вас допустив, оскільки... Але зараз ви кажете, нікого не повідомляли. Будете уточнювати це питання? Романа Чванкіна відповідача у засіданні не було. Його інтереси представляє адвокат Григорій Джепа. Стосовно того, що саме Чванкін Роман Віталійович здійснив самовільне заняття земельної ділянки, це лише думка висказана в позовній заяві прокуратури. Жодних документів на підтвердження цього, навіть пояснень від нього не відбиралося. Експерт не залучався. Координати не встановлювалися, експертизи стосовно накладення чи межування з відповідних земельних ділянок одна до одної не проводилося. Через невизначеність позиції прокуратури щодо бездіяльності Держлісгоспу та обласної адміністрації у слуханні справи оголосили перерву до 30 січня. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ. Нагадаю, це 2 справа, в якій фігурує Роман Чванків. Першу розглядають у судах із листопада 2016 року за позовом військового прокурора Сумського гарнізону. Роману Чванківу закидають захоплення частини військового полігону у селі Радьківка Сумського району. На сьогодні військова прокуратура програла 2 інстанції бізнесмену. Нині справу розглядає Північний апеляційний господарський суд Києва. Засідання призначене на 21 січня. У Сумах змінили тарифи на тепло. Від 1 січня цього року вони зросли на 16%. Причина – подорожчання вартості газу для населення. Про це розказав Дмитро Васюнін, директор ТОВ «Суми Теплоенерго». З 1 листопада вартість 1 тисячі метрів кубічних газу складає 6235 гривень. Це без урахування ПДВ та без урахування вартості транспортування. Вартість газу зросла на 23%. Вартість опалення – послуги зросла на 16%. Наразі маємо наступні цифри. Станом на 2018 рік вартість 1 гігакалорії для населення складала 1339 гривень. На даний час вартість 1 гігакалорії для вказаної категорії споживачів становить 1559 гривень. Зростання 16,2%. За словами Дмитра Васюніна, у 2017 році підприємство перевело 1 котел Сумської ТЕЦ на вугілля. Це дало змогу стримати тариф.
Так само з 1 січня зросли тарифи на тепло і гарячу воду, що подає сумчанам котельня північного промвузла. Відповідно до рішення Нацкомісії, їхня теплова енергія коштує 855 гривень 96 копійок на 1 гігакалорію. Що це означає для споживача, ми намагались дізнатись в дирекції котельні північного промвузла. В офісі підприємства нам пообіцяли прокоментувати ситуацію з тарифами завтра. Також завтра буде готовий надати коментар по тарифах КППВ Департамент інфраструктури Сумської міськради. У зв'язку з підвищенням тарифів на тепло та гарячу воду субсидії перерахують автоматично. Про це нам сьогодні розказала заступниця директора обласного департаменту соціального захисту населення Людмила Мусіяка. Ми перерахуємо розмір уже призначених субсидій без звернень громадян у зв'язку з підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Так було завжди, ця норма залишилася і зараз. Отримуємо від підприємств-надавачів послуг нову вартість послуги і перераховуємо автоматично. Нікому звертатися з новими заявами абсолютно не потрібно. За словами Людмили Мусіяки, зараз в області субсидії отримують понад 188 тисяч сімей. З них 40,5 тисяч – це сумські родини. Головний інженер ТОВ «Житлосервіс Інвест» Валентина Єрьоменко сьогодні прокоментувала нам порив труби за адресою проспект Лужпи, 35. Нагадаю, це один із 6 будинків у Сумах, які добу стояли без тепла. Старі труби давно не мінялися. І порив пройшов, під фундаментом, його не можна було ні проконтролювати. Така була тенденція в країні, що транзитні сети, по яким подається теплоноситель і отоплення гарячої води, не строїлися рядом з домом, а протягували в підвалі. Вона ж просто проходить по території дома, і по ній йде теплоноситель, за який отримують гроші тепловики. Моє личне мнение, не знаю. Сети тепловиков, а йдуть на нашій території. Порив ліквідовували працівники ЖЕКу та тепловики. Опалення у будинках з'явилось вчора в день. Тоді ж директор ТОВ «Суми Теплоенерго» Дмитро Васюнін у коментарі нашому телеканалу сказав, що труба, на якій стався порив, їм не належить. Через обрив контактної мережі на ділянці дороги «Мануфактура» вулиця Дергомирського у Сумах зупинено рух тролейбусів. Як повідомила прес-секретар «Електроавтотрансу» Ірина Крячко, наразі тролейбуси стоять у напрямку Хіммістечка. Рух відновлять, як бригада електромонтерів відновить пошкодження. В аварії ж, яка сталася під Сумами в день за участі рейсового автобуса, поранених немає. Про це розповів речник патрульної поліції області Олег Сологуб. Це фото з місця події. На дорозі Суми-Полтава неподалік села Бездрик близько першої години дня зіткнулись 4 машини. За інформацією Олега Сологуба, до аварії призвели дії водія автобусу. Водій, керуючи автомобілем «Атаман», не дотримався безпечної швидкості руху, після чого не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес». Далі автомобіль «Мерседес» допустив наїзд на автомобіль «Субару», який знаходився попереду, та, виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем «ВАЗ». На водія автобусу, сказав Олег Сологуб, склали адмінпротокол. Це був рейс Суми-Краснопілля. Обслуговує його фізична особа-підприємець Кононенко Сергій Вікторович. Поки телефон перевізника не відповідає. Від 3 до 6. Саме стільки районів можуть створити в Сумській області за кілька років. Наразі регіон складається з 18 районів. Їх остаточно склали у 1966 році. А до цього кількість змінювалась. Днем народження ж Сумщини вважають 10 січня 1939 року. Нині області 80. Зібрали Сумщину із районів сусідніх 3 областей – Полтавської, Харківської та Чернігівської. До цього Суми були містом Харківської області. В цьому документі ви не знайдете жодних причин, чому, як утворюється, навіщо це потрібно. І там лише констатувався той факт, що Сумська область утворювалась з числа районів Харківської, Чернігівської і Полтавської областей. Безпосередньо з Харківської надходило 12 районів, з Чернігівської – 17, і 2 райони надходили з Полтавської області. Наразі Сумщина – це 18 районів, тут живе понад мільйон людей. За реформою децентралізації влади райони планують укрупнити без змін їхніх меж. Один із варіантів – створити 5 районів. Якщо рівномірно поділити Сумську область відповідно до кількості найбільших міст, які є в області,
то виходить, що це 5 адміністративно-територіальних районів. Центрами таких районів не можуть бути якісь невеликі міста, там де до 30 тисяч жителів. А очевидно, що мають бути більші за 30 тисяч жителів міста. Якщо просто провести такий рейтинг по цим містам, то це абсолютно очевидно Суми, Конотоп, Шостка, Ромни і Ахтирка. 22 листопада минулого року законопроект зареєстрували у Верховній Раді. До Сумського району пропонують внести існуючі Сумський, Білопільський, Краснопільський, Лебединський райони. До Роменського – Роменський, Липоводолинський, Недригалівський райони. До Охтирського – Охтирський, Тростянецький, Великописарівський. До Конотопського – Конотопський, Буринський, Королевецький, Путильський райони. До Шостинського – Шосткинський, Глухівський, Середнобудський та Ямпільщину. Є також інший погляд. Той рівень, який ми зараз будемо створювати, це від 150 до 750 тисяч. Тобто райони, які будуть у нас створюватись, от від 150 тисяч. Ми так порахували, як на мене, їх мало взагалі бути 4, краще 3. Ну, в принципі, 4. Но пішли на компроміс, область географічно дуже витягнута, тому 5 центри. Це Суми, Ахтирка, Конотоп, Ромни і Шостка. Більше не буде, може бути менше. За орієнтовним поділом Сумської області на 3 райони може бути таке укрупнення. До Сумського приєднуються Білопільський, Великописарівський, Краснопільський, Лебединський, Охтирський та Тростянецький райони. До Шостинського району – Глухівський, Королевецький, Путильський, Серединобудський та Ямпільський. До Конотопського – Буринський, Липоводолинський, Недригалівський, Роменський райони. В обласній адміністрації за 6 районів. Саме про укрупнення районів обласну адміністрацію ще відверто ніхто не питав. Сьогодні стоїть питання на черзі створення госпітальних округів, і, скоріш за все, саме створення госпітальних округів і буде базою для створення потім і районів. Ну, це логічно, адже вся структура буде, це один з тих рівнів із тієї зони відповідальності, яка потім буде покладена на районний рівень. За орієнтовним поділом області на 6 районів карта Сумщини може мати такий вигляд. До Сумського йдуть Сумський, Білопільський, Краснопільський та Лебединський райони. До Глухівського – Глухівський, Кролевецький та Путильський райони. До Конотопського війдуть Конотопський та Буринський райони. До Охтирського – Охтирський, Великописарівський та Тростянецький. Роменський утвориться з Роменського, Липоводолинського та Недригалівського районів. Шостинський – з Шостинського, Серединобудського та Ямпільського. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми. Ми звернулись до Міністерства регіонального розвитку з питанням, яке їхнє бачення процесу укрупнення районів у Сумській області. Зазначу, на офіційному сайті Кабміну 5 грудня минулого року була оприлюднена презентація, де Сумщина поділена на 3 райони. Сьогодні від Мінрегіонбуду отримали письмову відповідь, в якій сказано так, цитую: «Питання реорганізації районного рівня доцільно розглядати після завершення процесу формування спроможних територіальних громад в рамках реалізації концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної реорганізації влади». Кінець цитати. Ми запитали у експерта групи децентралізації громадської організації «Реанімаційний пакет реформ» Юрія Ганущака, який з 3 варіантів укрупнення районів Сумщини ймовірний та чому. Можливий варіант 3, можливий варіант 5. З точки зору державної логіки – це 3. Тобто, чим менше, тим краще. Тому що сутність призначення районів – це виключно координація діяльності територіальних органів виконавчої влади. Але виняток для Сумської області, тобто 5, і додається Охтирка і Ромни, можливий тільки через те, що це достатньо великі міста. Тобто, вони мають там більше ніж 40 тисяч населення, і в принципі, це є непоганим осередком для формування адміністративної еліти. Благодійну виставу «Лускунчик» представив сьогодні художній колектив театру юних «Шпаківня». У Сумському палаці дітей та юнацтва переглянути її зібрались понад сотня глядачів. З акторами, організаторами та відвідувачами спілкувалась наша Діана Крахматова. Участь у виставі взяли майже всі вихованці «Шпаківні», більше 40 акторів різного віку. Ця вистава показує, як розбалуваність дітей
може впливати на їх подальше життя, як треба виховувати та як потрібно бути справжньою людиною. Тут будуть такі дуже гарні ролі. Я буду грати перукаря, там буде 2-3 слова, а взагалі я повинен бути грати товстого мишу. Діти наші бажають виступати, їм подобається сцена і нести радість іншим дітям, батькам. Це дуже гарно. «Лускунчик» – перша благодійна вистава шпаківні з початку року. Кошти для онкохворих дітей обласної дитячої лікарні збирали у спеціальну скриньку. На жаль, теж не змогли приїхати в лікарню, бо це вистава з своїми декораціями, реквізитом. Але ми прийдемо до них, принесемо їм свої подарунки. І хай вони невеличкі, але це кошти, які будуть такою невеличкою, такою краплиночкою в їхньому видуженні. Переглянути виставу прийшли більше сотні глядачів. Діти отримують велике задоволення від наших спектаклів. Обережно! Це не просто іграшка, це лускунчик. Він вміє колоти горіхи. Півторигодинну виставу актори шпаківні готували близько 2 місяців. Лускунчика сьогодні вони грають вперше. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. У підсумку для онкохворих дітей зібрали 2293 гривні. За словами Світлани Загоняйко, кошти до лікарні передадуть завтра. У Сумах дівочі команди 2004-2006 років народження розіграли різдвяний кубок з футзалу. Протягом 3 днів 6 команд із Сумщини, Харківщини та Луганщини змагались на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету. У заключному матчі різдвяного кубка зустрілись команди Сумського району та селища Краснопілля. Від результату цього поєдинку залежало, яка з команд завершить турнір на 5-му місці, а яка на 6-му. Аби закрити турнір 5-ми, дівчатам з Краснопілля потрібно було не програти суперницям. У попередніх 4 матчах турніру вони змогли взяти 1 очко, розписавши мирову з 1-ю командою Сумської «Барси». Команда Сумського району програла 4 матчі з 4. У 1-му таймі дівчата з Краснопілля забили суперницям 2 голи. У 2-му таймі втримали переможний рахунок. До цього команди Луганщини та Харківщини «Кобра» та «Фортуна» розіграли між собою срібло та бронзу. Щоб завершити турнір із медалями, «Кобрі» потрібно було не програти, аби здобути срібло, перемогти. Забивши 3 сухих м'ячі у ворота «Фортуни», «Кобра» вийшла на підсумкове 2-е місце, потіснивши на 3-тє команду з Харківської області і залишивши поза топ-трійкою 1-ю команду «Барси». 2-га команда Сумського футбольного центру з 4 перемогами і нічиєю в активі здобула головний трофей турніру. Хороший турнір вийшов для дівчаток, так практика. І плюс ще хороший турнір вийшов для дівчаток. Це практика. Плюс ще й різдвяне свято. Щодо гри, не те, що хотілося, звичайно. Дуже багато потрібно працювати в плані координації, тактики. Грають, але працювати і ще раз працювати потрібно. І грають, но роботать і ще раз роботать нужно. Пам'ятні призи отримали не тільки призери, а й всі команди-учасниці. Відзначені були кращі гравці команд і кращі гравці у різних номінаціях. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на ЮАСУМИ. Наразі це вся інформація. Підсумки дня підіб'ємо о 20:30. Гарного вам вечора.